Джон, ти це зможеш. Просто йди і не дивися назад. Усе життя я готувала сина повести людство у бій проти машин. Сьогодні ми оголошуємо війну! Але є таке, до чого не підготуєш. Машини хотіли нас обіграти. Відправили Термінатора у минуле убити мою матір. Дозволь мені. Я її врятую. Стривай сюди, якщо хочеш жити. Кайл Різ. Ти знаєш мене? Ми чекали тебе більше 10 років. Ми? Термінатор? Радий знайомству. Я вчила його поводитись як люди. Не дуже виходить. Цього літа. Джон. Це я, мама. Як ти тут опинився? Ні! Що ти робиш? Джон! Що вони зробили з моїм сином? Ти вчила мене виживати? Ну де ж він? Забирайся. Я не людина. І не машина. Є щось більше. Ні! Я лишуся з ним. Треба виправити те, що вони зробили з Джоном. Усе змінилося. Ми остання надія людства. Заряджай. Я чекав на тебе. Термінатор Генезис. Він на хвості у мене! Я повернуся. Що? Першого липня у кіно.